Он раненый или мертвый? Мертвый. А ИЗИ раненый есть? Вот он один. Начальник краеведенку выдвинулся на место. Куди выдвигаемся и мы? Будем заниматься эвакуацией. На даний час в Красногорівці цивільного населення залишилось біля 1000 цивільних осіб. І цифра не зменшується, але зараз зимовий період буде людей менше, тому що люди будуть виїжджати в навколишні села біля Красногорівки, бо не хочуть залишати свої домівки без, скажімо так, пригляду. Люди і живуть вже і приймають заходи для своєї безпеки, і ми проводимо роботу, але обстріли стали дуже щільні і б'ють по тих локаціях, де знаходяться люди.